Кінотеатральний dlp проектор 4К k GVCXOH1, UH маючи яскравість 2000 люмен, підтримує технології HDR 10 та HLG та має роздільну здатність 4 k із застосуванням зсуву матриці. Головна деталь передньої панелі, звичайно ж, об'єктив, на якому зверху знаходиться важель трансфокатора. Налаштування величини та різкості зображення виконується вручну. Праворуч від об'єктива розташований датчик інфрачервоного дистанційного керування. А це грати, через які в систему охолодження надходить холодне повітря. На задній панелі зліва внизу розташована наліпка зі штрих-кодом нижче, вхід кабелю живлення, вхід для відеосигналу з комп'ютера, два входи з GMI, сервісний вхід мікро-USB, коннектор сигналів керування, вихід USB для заряджання і, врешті-решт, вихід тригерного сигналу 12 В. А звідси виходить нагріте повітря із системи охолодження. Тепер подивимося на верхню панель проєктора. Просто поставимо його вертикально, це не складно при вазі менше 5 кіло. Праворуч внизу опинилася панель керування. Над нею три індикаторні світлодіоди, і тут же... Ще один датчик, що приймає інфрачервоні сигнали управління. А це механічні ручки з сувооб'єктива, тобто зображення на екрані. Вгору-вниз та праворуч-ліворуч. А тепер візьмемо наш проектор. І перенесемо його в кімнату з екраном домашнього кінотеатру. Проектор підключено PHDMI blu ray програвача. Ось його екранне меню. Можемо заглянути в вентиляційний отвір. Тут видно, що всередині горить лампа і працює вентилятор. До речі, великий і дуже тихий. Але основна частина світла, звичайно, потрапляє в об'єктив. А тепер давайте включимо якесь відео. Ось людина, що говорить: як бачите, якість відмінна. Тепер налаштуємо розмір зображення важелем на об'єктиві. А гвинтова ніжка дозволить виставити нахил самого проєктора. Ось екранне меню. У GVC uh 1 воно розташоване посередині екрану. Перша вкладка зображення. Налаштування яскравості, контрастності, все як у телевізорі. Меню дисплей, формат зображення, вімкнення функції e-Shift тощо. Меню налаштувань, режим проєктора залежно від положення, відносно екрану, тестове зображення та інше. Основні налаштування системи: мова, кольор фону, час автовідключення та інше. Додаткові налаштування. Пароль, режим HDR, скидання всіх налаштувань і так далі. І нарешті пункт інформація: дані про підключення, параметри зображення, термін служби лампи у нас до заміни залишилося 4000 годин. та інше. А тепер ще раз зображення від GVC oh 1 Смуги обумовлені розбіжністю параметрів нашої камери та відеозпроектора. Легко бачити, що якість картинки відмінна. Отже, це був кінотеатральний проектор dlp 4 k GVC lx 1 Відмінне бюджетне рішення для домашнього кінотеатру від шанованого японського бренду.